Привіт! Це подкаст «Put in Jail» від Ukraine Legal Network про міжнародне правосуддя, відновлення справедливості та відшкодування збитків для українців, які пережили воєнні злочини та порушення прав людини. Тут ви дізнаєтесь про те, як притягнути до відповідальності винних за воєнні злочини, скоєні Росією під час вторгнення в Україну, про інструменти міжнародного правосуддя та можливі шляхи досягнення справедливості. Будемо говорити про події в світі міжнародного правосуддя, які відбуваються прямо зараз та впливають на кожного з нас. Привіт! Я Лілія, адвокатка та експертка у корпоративних спорах. Сьогодні ми разом з моєю колегою Тетяною, Привіт! яка спеціалізується саме на відшкодуванні шкоди, розкажемо вам про міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. Ви, напевно, ще могли зустрічати абревіатуру РДФОЮ. В нашому епізоді ми поговоримо про реєстр збитків, розберемося з усіма його нюансами, як він працює, які категорії шкоди він охоплює і як постраждалі можуть подати свої заяви через портал та застосунок «Дія». У нас у самих виникло багато запитань при взаємодії з реєстром. Ми вирішили розібратися та про все розказати вам. Особливо корисною буде інформація щодо процедури подання заяв та, врешті, про відшкодування збитків. А також ми сьогодні запросили Вероніку Скоробагатько, історикиню, дослідницю, експертку з міжнародних відносин та комунікацій. Вона працює в Інституті з міжнародного права АСЕР, і вона пояснить нам, які є історичні приклади компенсаційних механізмів та як виплачувалися репарації у подібних ситуаціях у минулому. Вероніко, привіт! Привіт. Дякую, Лілія, дякую, Таню. Тому, якщо ви та ваші знайомі постраждали через воєнні дії Російської Федерації, уважно слухайте та поширюйте подкаст «Put in Jail», адже тут буде лише практична та корисна інформація. А що ж таке цей реєстр збитків? Перш за все, це цифрова платформа, яка приймає заяви постраждалих від воєнної агресії Російської Федерації. Це є така система обліку заяв фізичних, юридичних осіб та самої держави Україна про відшкодування збитків, втрат та шкоди, заподіяних агресією Російської Федерації проти України. Також реєстр є міжнародною організацією, це платформа міжурядового співробітництва, що діє в інституційних рамках Ради Європи. Дуже важливо уточнити, що Рада Європи уклала розширену часткову угоду про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації. До нього приєдналися 43 країни та Європейський Союз. Таким чином, на сьогодні ми маємо 44 учасники цього реєстру. Місцем розташування реєстру є Гаага, Нідерланди. Ну, слухай, як зручно, зовсім поряд. Я нагадаю, що наша команда Ukraine Legal Network зараз записує цей подкаст саме в Нідерландах, в Амстердамі. І, до речі, ми з колегами плануємо здійснити візит до реєстру. Тому, якщо ви знаходитеся в Нідерландах та хотіли би приєднатися до нас, ви можете знайти інформацію в описі до цього подкасту. Отже, є реєстр, куди фіксується завдана шкода. Але ж він є частиною більшого механізму компенсації. А сам реєстр є лише першою ланкою складнішої системи. Правильно я розумію? А саме так. І тут важливо зазначити, що саме виплати здійснюватиме міжнародний компенсаційний механізм, в склад якого входить міжнародний реєстр збитків. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну міжнародне співтовариство разом з Україною створили концепцію компенсаційного механізму. Його основна мета – це відшкодування збитків, завданих війною саме за рахунок активів агресора. Тобто ми можемо сказати, що це така загальна формула відшкодування збитків. Так, і цей механізм насамперед складається з 3 основних компонентів. Ну, по-перше, це реєстр збитків, головна задача якого є облік всіх збитків, які можуть бути компенсовані. Далі рада з розгляду заяв. Саме вона буде розглядати ваші заяви і вирішувати, скільки компенсації ви отримаєте. Та компенсаційний фонд, з якого і будуть виплачуватися компенсації. Тобто наразі реєстр – це щось на кшталт нашої дії, де є функція подачі заяви про відшкодування за зруйноване житло чи, наприклад, завдані збитки бізнесу?
Не зовсім так, адже через Дію вже можна отримати компенсацію через національну програму «Є-відновлення». В той час, як реєстр збитків поки що є ключовим та єдиним для України саме міжнародним інструментом для фіксації шкоди та першою ланкою більшого компенсаційного механізму. Поки що цей механізм на стадії розробки та формування, але ми уважно за ним слідкуємо і будемо вас інформувати. В майбутньому він буде розглядати заяви по суті, оцінювати їхню вартість та призначати виплати. Реєстр збитків є лише першою ланкою в системі компенсаційного механізму, і ми ж розуміємо, що загальна мета тут – це повні, справедливі та ефективні репарації для всіх постраждалих від війни. Ми знаємо, що реєстр прийматиме заяви від фізичних осіб, від бізнесу, від держави України стосовно більш ніж 40 категорій шкоди. Серед них і втрата життя, тілесні ушкодження, тортури, сексуальне насильство, примусова депортація, втрата майна і економічні збитки, а також шкода, яка завдана історичній і культурній спадщині та навколишньому середовищу. На сьогодні поки що не зрозуміло, як саме буде оцінюватися шкода саме в грошовому еквіваленті. Адже, я розумію, що це дуже великий об'єм інформації. Як взагалі це буде реалізовано з практичної точки зору? Перше, що треба відмітити, що шкода буває матеріальна і моральна. Ми поки поговоримо про матеріальну шкоду. На підставі доказів, які потерпілий повинен надати, буде розрахована сума, яка підлягає компенсації. Оцінюватимуть цю суму збитків через кошторис, який складатиме експертна установа або атестований експерт. Так буде фіксуватися пошкодження і визначатиметься грошовий еквівалент на підставі ринкової вартості знищеного майна. А це і рік побудови, і з чого побудований, і в якому регіоні розташоване це майно, або вартості матеріалів, які необхідні для відновлення пошкодженого майна. Якщо ж говорити про моральну шкоду, наприклад, за тортури, то на сьогодні формули, яка б дозволила розрахувати її розмір, просто не існує. І взагалі визначення розміру моральної компенсації – це річ глибоко суб'єктивна, і людина сама визначає, яка саме сума достатня для задоволення її моральних страждань. Доказом в даному випадку може бути психологічна або психіатрична експертиза, але, як заявляє адміністрація реєстру, вони працюють над можливим механізмом визначення розміру відшкодувань за моральну шкоду, тобто в подальшому ми будемо вже більш чіткіше розуміти, як вона вираховується, з чого вона складається, і як, власне, люди повинні будуть довести наявність цієї моральної шкоди. Реєстр розпочинає свою роботу поетапно, і в квітні цього року стартував прийом заяв у першої категорії – це пошкодження або знищення житлової нерухомості. Протягом року поступово будуть відкриватися і інші категорії, особливо ті, що стосуються осіб, які найбільше постраждали від війни, а також щодо об'єктів критичної інфраструктури України. Реєстр збитків – це не просто база даних, це основа для детального документування кожного випадку шкоди. Головна мета – це дати можливість усьому світу побачити масштаби збитків, завданих Україні, і для того, щоб кожен, хто постраждав, міг отримати справедливе відшкодування. Цей механізм, гадаю, дуже важливий крок на шляху до відновлення справедливості і відшкодування, власне, збитків, завданих українцям російською війною. Масштаби руйнувань, завданих війною, є безпрецедентними. Війна знищила тисячі будинків, підприємств, інфраструктурних об'єктів, спричинила масові втрати життя та завдала серйозної шкоди економіці, я вже не говорю про навколишнє середовище. Загальні збитки наразі оцінюються в сотні мільярдів доларів. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. І ця цифра, вона не є сталою, вона продовжує зростати з кожним днем війни, адже ситуація в Україні не покращується. Реєстр збитків вже очікує приймати величезну кількість заяв. Орієнтовно це від 6 до 8 мільйонів очікується. Це величезні цифри, за якими стоять трагічні людські історії. Лише в категорії пошкодження або знищення житла реєстр очікує отримати від 300 до 600 тисяч заяв. Тому все в цьому реєстрі буде працювати поетапно, і це зрозуміло. Щоб ефективно розглянути заяви і виплатити компенсації, на це потрібен час.
І це дозволить адаптувати систему до великої кількості заяв і уникнути перевантаження. Але зважайте на те, що, звісно, для системи перші місяці роботи реєстру будуть критичними для налаштування процесів і забезпечення належного функціонування всіх механізмів, тому будьте терплячими і подавайте поступово всю інформацію. А давайте розберемося, хто вже сьогодні може подавати свої заяви до реєстру. Заяви можна подавати вже зараз, але не по всіх категоріях завданої шкоди. Отже, з квітня подавати заяви на відшкодування збитків може перша категорія. Це ті, чия нерухомість, квартири, приватні будинки та інші житлові приміщення знищені або пошкоджені внаслідок російської агресії. Є нюанси. По-перше, збитки чи втрати повинні бути завдані, починаючи саме з 24 лютого 2022 року або пізніше. По-друге, вони повинні стосуватися території України в її міжнародно визнаних кордонах. А я хочу нагадати, що зовсім нещодавно реєстр інтегрувався з нашою Дією, і тепер подати заяву про відшкодування збитків можна через портал та мобільний додаток «Дія». Першими подати заяви можуть ті, хто вже звертався за допомогою є-відновлення і вже зафіксував шкоду, яка була заподіяна йому в реєстрі знищеного та пошкодженого майна, а також отримав акт огляду від місцевої влади. На жаль, на сьогодні комісія не має змоги працювати на окупованих територіях, але реєстр працює над можливістю подання заяви без акту обстеження. Ми сподіваємося, що це буде доступно найближчим часом, адже багато саме пошкодженого і знищеного майна знаходиться саме на окупованих територіях. Зауважте, що це не відбувається автоматично, і навіть якщо ви вже отримали компенсацію за програмою є-відновлення, ви можете та маєте додатково подати заяву до цього міжнародного реєстру. Тепер давайте покроково пройдемо по процесу подання заяви до реєстру. Це досить складний розділ, але ми повинні вам про це розповісти, щоб ви мали розуміння, що за чим слідує і що треба зробити на першому і на другому етапі. Перший етап – це зібрати всі документи, звичайно. Все, що підтверджує наявність ваших збитків. Це можуть бути фотографії, відеозаписи, акти огляду від місцевої влади, довідки від органів влади або інші офіційні документи. Важливо зазначити, що для подання заяви треба бути саме власником майна, яке зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, і мати акт обстеження від місцевої влади. Я хочу сконцентрувати вашу увагу на тому, що якщо у вас право власності не дозареєстровано, тобто ви не отримали це свідоцтво, не внесено в реєстр, або ви не вступили в спадщину, на жаль, ви не будете мати права подати зараз в реєстр відшкодування збитків, тому обов'язково на це зверніть увагу. Другим кроком є саме заповнення заяви. Зараз заяву можна подати через застосунок портал «Дія», як ми вже говорили, але згодом буде можливість подати заяву і через офіційний веб-сайт реєстру збитків. Також на що варто звернути увагу, це на те, що треба ретельно заповнювати всі поля, бути уважними, надати максимально повну інформацію про завдану шкоду. Пам'ятайте, що від того, як ви заповните інформацію, які докази ви надасте, буде залежати, як швидко ви отримаєте компенсацію, чи ви її взагалі отримаєте. Тобто це дуже важливий момент. Після подання заяви вам надійде підтвердження її отримання, воно буде містити унікальний номер вашої заяви, за яким ви можете відстежувати статус вашої заявки, чи вона прийнята, чи вона оброблена, тобто на якій стадії вона знаходиться. Майже як посилка на новій пошті. Таню, а можеш ти розказати про те, чи є можливість відкликати цю заяву? Тому що всі ми розуміємо, що сьогодні, до прикладу, людина звернулася з такою заявою, а завтра ситуація може змінитися. Наприклад, за рахунок прильоту, вартість відшкодування, вона збільшується і втрати стали більшими. Як бути людині в такій ситуації? Згідно інформації з офіційного сайту РДФОЮ, заява, яку подали до реєстру, вона може бути скасована або відкликана через Дію. Тобто на сьогодні це можливо. Угу.
А чи є якісь сроки, чи вони встановлені, в які люди мають подати цю заяву? Поки що про конкретні строки не сказано, адже збройна агресія, вона триває, і шкода завдається щодня, і збитки збільшуються також щодня. Але і затягувати з подачею такої заяви я не раджу. Ми радимо почати збирати необхідні документи та відповідні довідки, тому що цей процес не швидкий і забирає багато дуже часу і зусиль. Треба підвантажити усю можливу інформацію про факт руйнувань, це фото, конкретний день, час руйнувань та відповідні акти від офіційних органів. Тобто не варто з цим зволікати і поступово збирати всі документи і підвантажувати їх на сайт реєстру. Цікаво, що реєстр є інструментом фіксації шкоди саме з 24 лютого 2022 року, завданої внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але в мене виникає логічне питання, тому що я вважаю, що агресія почалася ще в лютому 2014 року, тому що з цього приводу кажуть експерти та ті, хто заснували реєстр. Справа в тому, що передумовою створення реєстру стала резолюція Генасамблеї ООН від 14 листопада 2022 року. Вважається, що компенсація має відбуватися саме з дати повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, але наші партнери свідомі того, що агресія та окупація Російською Федерацією почалася значно раніше і не виключають можливості, що в подальшому буде розширено рамки прийняття заяв саме з 2014 року, але це рішення ще не прийнято. Я вважаю, що це дуже актуальне питання, з яким звертаються люди, тому що дійсно багато пошкодженого і знищеного майна вже починаючи з 2014 року, і цілком логічно, що люди, які зазнали цих втрат, також мають право на відновлення. Те, що мене цікавить, і я би тебе хотіла запитати з практичної точки зору, наскільки взагалі простим є реєстр, і думаю, багато людей цікавляться тим, чи передбачено представництво, чи воно потрібно. Подати заяву до реєстру можна тільки самостійно, але в подальшому, сподіваюся, така можливість буде, тому що насправді багато людей навіть фізично не мають змоги подати заявку до реєстру і тому можуть потребувати якогось представництва. Хоча Маркіян Ключковський, це директор реєстру збитків, на своїй прес-конференції заявив про те, що метою, коли вони розробляли реєстр, вони намагалися це зробити досить доступно і просто для кожного громадянина. Саме для того, щоб кожна людина могла подати самостійно заявку, не звертаючись за сторонньою допомогою. Тому подати наразі можна лише самостійно, але ми сподіваємося, що все ж таки доступ до якихось моментів з представником будуть відкриті. Буває так, що у майна є декілька власників, чи є якісь нюанси такої подачі? Зараз кожен із співвласників має окремо подати заявку. Далі реєстр передбачатиме можливість подачі колективних заяв, тому що якщо ми говоримо про зруйнування майна, в якому було 2 і більше співвласників, наприклад, то звичайно, що логічніше було би оформити це все однією заявкою. Тому в подальшому така можливість буде відкрита. Для тих, хто матиме труднощі з поданням заяви до Міжнародного реєстру збитків, будуть передбачені різноманітні ресурси підтримки. Це онлайн-консультації, і вже зараз Дія розробила онлайн-інструкцію з відео та окрему інструкцію до того, як користуватися застосунком. На офіційному вебсайті реєстру збитків є доступними також чек-листи та покрокова інструкція про те, як подати заяву, і відповіді на найбільш поширеніші питання. Також допомогу можна отримати від місцевих органів влади, це сервісні центри. Вони також будуть допомагати у поданні заяв та у зборі необхідних документів. Ну і, звичайно, не варто забувати про громадські організації. На сьогодні багато громадських організацій, волонтерських груп готові допомогти постраждалим у поданні заяви. Вони можуть надати консультації, допомогти зібрати документи і, в принципі, підтримати вас на кожному етапі процесу. Ну і скористаюся
хвилинкою самореклами, можете звертатися до нас, Ukraine Legal Network в Нідерландах. Ми допоможемо вам у цьому. Якщо у вас виникають питання, ви потребуєте консультації, або вам просто необхідна допомога в подачі заявки до реєстру, ви завжди можете звернутися, і наша організація допоможе вам пройти цей новий для вас шлях. Звісно, ніякі відшкодування не повернуть загиблих та не виправлять зруйнованого життя мільйонів українців. Але відновлення справедливості – це про те, що агресор має понести відповідальність за завдане горе в Україні та відшкодувати збитки за колосальні руйнування та понівечені долі українців. Нам всім необхідно бути проактивними в цьому процесі, не нехтувати в жодному разі своїми правами та обов'язково звертатися до реєстру вже сьогодні, якщо саме ваше майно було пошкоджено внаслідок агресії Російської Федерації. Створення реєстру показує, що держава та міжнародні партнери мають чітку мету – відновлення справедливості і відшкодування шкоди. Це крок до захисту прав українців, зокрема економічних. Також відкриття реєстру сприятиме створенню повної бази збитків, наближенню початку процедури стягнення відшкодування з Російської Федерації. Далі цитата Маркіяна Ключковського, виконавчого директора реєстру збитків для України. Сьогодні ми робимо величезний крок у справі відновлення справедливості та відшкодування збитків, завданих Україні та українцям війною. Відтепер реєстр збитків для України перетворюється з концептуальної ідеї у практичний інструмент. Це не просто база даних. Через систематичне документування кожного випадку ми покладаємо основу для процесу, який дозволить світу побачити масштаби збитків, завданих Україні, і забезпечить, щоб кожен, хто постраждав, отримав справедливе відшкодування. Я, звичайно ж, маю Дію, я з нею знайома, я дивилася коротеньке відео, і той меседж, який я там побачила, це компенсація. Тому в мене виникає дуже логічне питання, а де гроші? Як саме буде відбуватися фінансування, де візьмуться ці гроші для компенсації? Бюджет реєстру фінансується його учасниками та асоційованими членами за рахунок щорічних обов'язкових і добровільних внесків. Щодо компенсаційного механізму, то гроші на відшкодування має надати порушник, а саме держава-агресор, тобто Російська Федерація. Всі ми розуміємо, що РФ навряд чи сама компенсує все, тому зараз все більше говорять про те, що гроші візьмуть із заморожених активів Російської Федерації. Ряд країн вже навіть розробили механізми використання заморожених активів, в той час як інші країни шукають альтернативні шляхи наповнення бюджету компенсаційного механізму. До речі, в коментарях до нашого попереднього випуску на YouTube у нас запитували, чи обов'язково дочекатися капітуляції Російської Федерації, щоб отримати компенсацію. Були прецеденти для країн зі схожими ситуаціями. Я хочу ці питання задати нашій сьогоднішній гості. Вероніко, ти можеш нам розповісти про реальні історичні кейси справедливого відшкодування збитків, завданих воєнною агресією? Знаєте, взагалі питання справедливості – це питання і суб'єктивне, і багатовимірне. Тому чи були справедливі кейси в історії, це оцінювати тим країнам, які були в тих ситуаціях, і міжнародній спільноті. Щодо одного з таких кейсів, який можна вважати дієвим, в принципі, ми поговоримо за пару хвилин. Це війна, по суті, наслідки війни між Іраком та Кувейтом в 90-91 роках. Щодо питання, чи має капітулювати РФ, чи має бути певна зупинка, договір, чи щось подібне для того, щоб почалися виплати репарацій, знову ж таки, це питання механізму, які будуть влаштовувати, які будуть створювати саме в конкретному даному випадку між Росією та Україною. Зазвичай, в принципі, так, має бути певна зупинка, має бути або капітуляція, як ти зазначила, або справді договір між двома сторонами, або більше, хто залучений. В принципі, для цього має бути припинені воєнні дії, і для того, щоб почалася повноцінна дія відшкодування і реєстру, в принципі. Хоча, як ми бачимо вже на прикладі нашого реєстру, ці
дії стартували набагато раніше, можливо, не набагато, буде видно, життя покаже. Але певний збір даних, певний збір інформації триває, і це, мені здається, в даному випадку, на даному етапі нашого життя, нашої історії доволі раціональний крок. Тому що зазвичай, в принципі, країна, агресор в даному випадку, має взяти на себе відповідальність за те, що вони вчинили акт агресії, що вони мають виплатити певні компенсації і пройти певні процедури. Але, як ви самі зазначили, правда, невідомо, що буде з боку Росії, чи вона це погодить, чи ні. Доволі цікавий приклад, як я зазначила, в історичній перспективі, це закінчення війни в Перській затоці, яка почалася в серпні 90-го року і тривала до кінця лютого 91-го року, коли Ірак окупував Кувейт буквально за один день. І цікаво, що в історичній перспективі ці моменти, можливо, характер дій дуже схожі з нашою нинішньою ситуацією, тому що це відбулося не спровоковано, це відбулося за надуманих причин з боку Іраку, принаймні те, що зараз є в доступі, звичайно, не нам оцінювати, але тоді так само були заявки з боку Іраку, що Кувейт спеціально, можливо, тримає ціни на нафту на відповідному рівні, що це економічно шкодить Іраку, і вони недоотримують певних коштів. І, по суті, в один день відбулася окупація. І одразу приєднання Кувейту до Іраку як 19-ї провінції. В даному випадку, в цій історичній перспективі, що було, я б сказала, дуже гарно, що відбулося, одразу це реакція міжнародного співтовариства, реакція ООН, тому що одразу зреагували держави з резолюцією, Радбез, було створено певну коаліцію 40 країн на чолі із США, які бажали відновити незалежність Кувейту і були готові, по суті, до військових дій для того, щоб це зробити. Хоча в перші тижні, місяці, що спрацювало, це накладення санкцій, це ембарго, це навіть морська блокада, для того, щоб Ірак не міг фінансувати свої дії, для того, щоб знизити можливості подальшого просування. Так само відбулося замороження активів, як і в нашому випадку, маю на увазі російських активів, в той час відбулося замороження іракських активів, які були в різних країнах так само. І вже з дією, військовими діями, які мають назву «Буря в пустелі», «Меч в пустелі», які відбулися на початку 1991 року. По суті, наприкінці лютого вже вдалося фізично вигнати іракські війська з Кувейту, хоча Саддам Хусейн, який тоді керував Іраком, не визнавав поразки, не визнавав потреби в виплаті жодних компенсацій, все одно ООН і міжнародна спільнота спрацювали доволі синхронно, активно і вчасно, тому що була створена спеціальна компенсаційна комісія ООН. Це ще було навесні 91-го року з резолюцією відповідною. Це був допоміжний орган Ради безпеки ООН, тому що основні 5 членів, які ми знаємо, це Франція, США, Китай, Росія та Велика Британія, а також є 10 непостійних членів, які мінялися, і саме вони потім входили для того, щоб керувати цим органом. Мандат, який надавався цій комісії, це лише врегулювання претензій та призначення компенсаційних виплат потерпілим від вторгнення Іраку. Ця комісія не мала судової функції, це лише розгляд скарг, достовірність наданих даних і категоризація цих даних. Що стосується самих фінансів, як вже зазначилося, на той момент відбулося замороження активів Іраку. Це був один із, по суті, бюджетних наповнювачів для подальшої виплати компенсацій. Також відбувалася реалізація країнами-учасницями ООН раніше заморожених активів, як ми сказали, але це активи саме уряду і державних компаній Іраку, які пов'язані із продажем нафтопродуктів. Їх передавали до фонду. І з цього також фінансували саму роботу комісії. Окремим напрямком відшкодування, що цікаво і, можливо, приклад для нас, це екологія. Були доволі багато скарг, особливо вилив нафти до Перської затоки.
Наскільки відомо, останні виплати відбулися в січні 2022 року, і тоді комісія, по суті, вже в 2022 році завершила свою роботу. Що цікаво, прийом заявок в першу чергу був від фізичних осіб, які постраждали, їх поділили на декілька категорій, і їх першими опрацьовували для того, щоб потім могли бути виплати. Щодо висновків, я б не сказала навіть висновків, певних порад для України або для нашої ситуації, знову ж таки, це багатовимірний процес, на що ми можемо впливати прямо пропорційно, на що не можемо впливати. Важливим є приклад адміністративної структури цього фонду, який заснували в 91-му році. Цей поділ на 3 гілки, по суті, як 3 гілки влади, це адміністративна, політична і експерти, тому входили різні сторони для того, щоб надати найбільш повноцінну оцінку ситуації, тим скаргам, тим заявкам, які надходили до фонду. Також фінансування, як ви самі зазначили, так, можливість і для нашого фонду цей приклад фінансування заморожених активів або відсотки з переробки нафтопродуктів. Також, мені здається, важливим моментом є те, що, звичайно, це було в 90-х роках задіяно ООН і цим механізмом, який створила ООН, тому що була певна воля, було певне єднання, розуміння ситуації. В нашому кейсі, по суті, вето Росії, як однієї з основних частин Радбезу ООН, заважає. Тому, можливо, як багато хто говорить в міжнародній спільноті, варто подивитися на варіанти реформування ООН. По суті, це, мабуть, еволюція, яка має відбутися, більша репрезентативність і ротація 10 непостійних членів Радбезу. Єдине, що можливо додати з приводу застережень, які цей кейс дає нам, це про те, що не вся та шкода, яка була завдана, може бути покрита просто фінансовими виплатами, як ви сказали. Так само в Кувейті і в Іраку були проблеми демаркації кордонів, як по суходолу, так і по морю. Слава Богу, в нас, здається, вже визначені кордони, до яких ми хочемо повернутися і в реальності, що з цим не треба стикатися. Що цікаво, за час роботи комісії Ірак також повернув 3 великі частини матеріалів з національних архівів Кувейту. Тобто це теж певний приклад, що цей механізм може працювати і для культурної спадщини, яка була викрадена. Але, знову ж таки, доведення цих кейсів займає дуже багато часу роботи і, по-перше, категоризації, як це відбувається. Ще один момент, що варто зазначити, це прозорість роботи комісії і, по суті, структура і як має відбуватися процедура. Це дуже важливо для нас, щоб, по суті, ніхто не міг сказати, ой, а тут щось приховано, а там невідповідно, а звідки це рішення, чому так, а не так, щоб це було доступно для всіх, зрозуміло, і до чого ми рухаємося. І, звичайно, пріоритет розгляду скарг фізичних осіб, про що ви зазначили, з цього і починає наш реєстр, який щойно створений. Так що, мені здається, дещо можна взяти, дещо має еволюціонувати, тому що ситуація, на жаль, чи на щастя, інша в загальному світовому контексті, але завжди варто звертати увагу на досвід і уроки попередніх поколінь. І ще важливо, мені здається, нам треба думати трошки наперед так само, тому що стабільність сусіда в кейсі Іраку та Кувейту грає велику роль. Вже після закінчення війни, вже пройшло 30 років. На даний момент, принаймні те, що я читала, Кувейт висловлюється певним спонсором, не спонсором, амбасадором Іраку для того, щоб туди заходили інвестиції, для того, щоб Ірак став відповідно стабільною країною, тому що це також впливає на ситуацію в Кувейті, і варто розуміти, що нам теж з цим доведеться стикнутися, як співіснувати з Росією, чи що від неї залишиться, чи в якому вигляді, це має бути теж в нашому списку. Ну, про це ми подумаємо після закінчення війни. На сьогоднішній момент ми дуже прагнемо закінчення війни, і стабільність Російської Федерації, звісно, викликає занепокоєння, і ніхто з нас не вірить в те, що ця країна здатна співіснувати не агресивно, а екологічно. Але насправді, Віроніко, цей досвід історичний, про який ти нам сьогодні розповіла, досить оптимістичний для нас. І я думаю, що
Є всі інструменти для того, щоб стягнути таки з Росії компенсацію за всі завдані збитки. Звичайно, що це складний і довгий процес, але ми на правильному шляху і треба об'єднуватися, не стояти осторонь, а рухати і ламати цю стіну, розбирати, вірніше, її по цеглинці. Я думаю, що дуже важливо, щоб всі постраждалі ознайомилися з інформацією про реєстр збитків і подали свої заяви, щоб отримати належне відшкодування в майбутньому. Якщо у вас є запитання, вам необхідна допомога, то ви можете завжди звернутися до органів місцевої влади, а якщо ви знаходитеся саме в Нідерландах, то ми готові надати вам допомогу з поданням вашої заяви до реєстру. Контакти нашої спілки Ukraine Legal Network в описі до цього подкасту. Сьогоднішня тема показує нам, як важливо працювати разом для відновлення справедливості. Завдяки спільним зусиллям держави, міжнародних організацій і громадськості ми можемо добитися справедливого відшкодування для всіх постраждалих. Такі процеси, як створення реєстру і в подальшому компенсаційного механізму, передує майбутньому трибуналу над воєнними злочинцями та країною-агресоркою. Унікальність цього механізму є в тому, що він фактично вже функціонує під час війни. Хоча раніше спеціальні трибунали та репарації були можливі вже по закінченню війни. Реєстр наразі активно розвивається. Ми будемо пильно слідкувати за цими оновленнями та досліджувати всі складнощі з точки зору доступності постраждалих до нього. Тому обов'язково підписуйтесь на наш подкаст та залишайте свої коментарі. Ми будемо надавати доступну та актуальну інформацію щодо роботи реєстру. Поширюйте цей подкаст для тих, кому ця інформація необхідна та корисна. Всі посилання ми залишили в описі до цього подкасту. А в наступному епізоді ми розповімо про Міжнародний кримінальний суд та видані ним ордери на арешт Путіна та інших осіб. Ви дізнаєтесь про деталі цих справ і про те, як та коли злочинці будуть передані до суду в Гаазі. Дякуємо, що були з нами. Ми дуже вдячні нашій гості, яка нам дала вичерпну та цікаву інформацію. Це був подкаст «Put in Jail». До зустрічі в Гаазі. Подкаст «Put in Jail» є проєктом Ukraine Legal Network, правової спілки, заснованої Nuganovich Foundation, Центром воєнних репарацій в Нідерландах. Фонд заснував декілька правових спілок та вже більше 10 років підтримує жертв міжнародних злочинів, а також надає юридичні консультації в судових процесах, проводить адвокацію для захисту прав постраждалих та досліджує законодавство про відшкодування та репарації. Місія Ukraine Legal Network – сприяти міжнародному правосуддю. Ми підтримуємо ініціативи по допомозі жертвам війни, беремо участь у діалозі щодо правового механізму роботи реєстру збитків, завданих агресією РФ Україні. Ми тут для того, щоб відшукати розуміння, як правові інструменти допоможуть у відновленні справедливості та у захисті реальних людей.